Даруємо ідею найкращого подарунку до Нового року. Знайомтесь, заряджене PS4 Pro. Пориньте з головою у світ висококласних ігор. Неймовірно чіткі деталі та насичені кольори у високій динамічній 4К роздільній здатності. Відчуйте справжню плавність з підвищеною частотою кадрів. Відкрийте для себе ігри з карколомною 4К роздільною здатністю. На зарядженій PS4 Pro для гравців.